Питання, як це робити. Як підійти до незнайомої людини і заговорити: ти стаєш в ступор і ти зовсім не знаєш, що сказати. От що б ти сказав, якби останній раз проповідав? Ну, після року залишишся. Не треба, брат. І мені в ухо прилітає удар. Бах! І дивлюсь на цю руку, і такі просто я снаряд і кажу: Ми завжди готові. Не виключайтесь, прошу. Друзі, всім привіт! Подкаст 123 знову на нашому YouTube каналі. Я радий вітати Давіда, Славіка. І сьогодні ми будемо продовжувати те, що почали місяць тому. У нас є трохи обнов. У нас третій тут з'явився предмет, третій мікрофон нормальний з'явився, ну, бо це подкаст 1, 2, 3. І ми будемо продовжувати сьогодні спілкуватись. Ви готові до такої теми? Ну, сьогодні тема просто, просто. Ми завжди готові. Я ще не знаю, чого. Ти не ти знаєш. Побачимо. Окей, перед тим, як ми будемо переходити далі, одразу, якщо ти дивився попередній наш випуск, став лайк. одразу, Якщо не дивився, став лайк, підписуйся і дзвіночок, щоб дивитися всі випуски. І нагадаю коротко, коротко нагадаю, принцип: на подкасті 1, 2, 3 ми говоримо з вами про тему місяця. Ну, в 90% випадків ми будемо говорити про тему місяця, обговорювати її, там проповіді, наші думки, відкриття, просто роздуми. І в цьому місяці у нас тема просто фундамент, тема, основа основ для всіх віруючих. І я думаю, що комусь може вона десь бути викликом, хтось там просто потішиться, що почує сьогодні якісь класні думки. Євангелізація. Євангелізація. Це улюблена наша тема. І, е... Не Виключайтесь, прошу. Брат, ну... <сістити> що взагалі є блага звістка для нас? От, ну, Для вас. Ну, мабуть, блага звістка. Що <сістити> <Шо> ти робиш? <сістити> Насправді, блага звістка. Я думаю, що якщо ми говоримо так. Дуже, ну, по-стандартному, да, це те, що Ісус Христос, те, що люди, Бог створив людей, він створив все ідеально, але дав людині можливість вибрати. Людина вибрала гріх. І через це Бог так скажемо, людина і Бог вони відлучилися, і вона могла тільки через жертви знову, як би, так скажемо, приходити до Бога. Але люди все далі і далі відходили від Бога, і був тільки один варіант це Богу послати свого сина Ісуса Христа, який прожив безгрішне життя тут на землі, помер, воскрес, забрав всі гріхи, і тепер повірив в нього ми можемо спастись. Так, у да, мене теж є. Думка, вона. Вона відрізняється від... від цієї? Ні, це просто ідеальна думка. І це треба вирізати і всім заучити, бо це дійсно круто, коли ти знаєш, від початку до кінця. Ну, для мене це все, я погоджуюсь повністю з довидом. Але для мене блага звістка, що таке, в чому її суть. Це в тому, що якщо Господь, Він для мене цінність і якимось є, знаєш, Чим я пишаюсь, от, наприклад, там, як тільки я бачу у когось новий айфон, то я бачу, як людина там постійно щось там говорить, достає його, вона не схромиться. просто біля вуха тримає, по факту. Писать, може, біля вуха. Не це прикол, Та так. Або коли людина якісь гарні, не знаю, там аксесуар, або наші навіть найкращі сторони, найсильніші, вони завжди на виду. бо це наша цінність. Все, що цінне, ми виставляємо наперед. Ми його несемо. І для мене блага звістка з християнської точки зору, це значить, що Ісус Христос, Господь, Бог, Вічність, всі ці моменти головні, вони для мене настільки цінні, настільки чудові, що я хочу про них розказати. Розумієте, я коли подивлюся якийсь фільм, ті, хто мене знають, я ходжу і просто так: от: послухай мене, я таке побачив, я таке прочитав. І от для мене. Господь, він цінність. Якщо це для мене цінність, я хочу розповісти всім іншим про це. Окей, я, я погоджуюсь, тому ми рухаємося далі. І буде ще багато цікавих сьогодні питань. Чому церква так багато, чи не багато, я не знаю, ви поправте, Чому церква так багато говорить про евангелізацію, акцентує на цьому увагу, проповідує. Чому так? Ну, По-перше, ми називаємося «Церква спасіння. І це прописано в нашому ДНК, тому ми про це говоримо. Якщо ми перестанемо про це говорити, ми, по суті, втратимо частинку себе і втратимо важливу функцію або призначення церкви тут, на землі, для нас, для того, щоб досягати нових людей, проповідати їм про Христа. І я думаю, що наскільки багато в нас говориться, в нас приблизно йде. Три місяці на рік, коли в нас говориться про євангелізацію, тому що в нас є триквартальні евангелізації, і це завжди йде підготовка до цього. І я думаю, що чому говориться, можливо, для когось це стане багато, але давайте будемо відверти чесними: якщо б всі люди спас євангелізували, ішли, проподали Євангелії, от на кожному служінні каялося б там по 100-200 людей, то по суті і говорити не треба було. Але говориться для чого? Для того, щоб нагадувати, щоб люди спонукати, щоб люди боролися своїми страхами, переживаннями, щоб не боялися відкриватися, що вони християни, щоб, можливо, хтось почав жити по-християнськи, для того, щоб було не соромно потім сказати, що він християнин. Але йому по відповідь сказали, що ну щось дуже не не схоже, що ти християнин є. І я думаю, що це для нагадування, для того, щоб завжди нас тримати в тонусі того, що ми маємо робити. Угу. Славік, ти дан теж... Хочеш, я думаю, поділитися? Я хочу, але от мене ну, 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 тебе я. запитаю, чому я, я тебе запитаю? Ти просто ти сказав, що типу, для тебе це да. і сама євангелізація для тебе. Угу. Це такий твій стан, ти знаєш Бога, ти хочеш про нього да. розповідати і ну, показувати всім. Так, якщо твіння. у тебе є такий стан, то чому я маю тобі ну, проповідувати про евангелізацію, якщо це і так твій стан? От чому о, все о, рівно ми акцентуємо питання. на цьому увагу? Я спочатку відповім на перше. От чому багато євангелізації в церкві говориться? Та все так просто, це банально просто, бо немає іншого сенсу. В світі, ну, я зараз буду дуже критично, може, скажу, ну давайте скажу про себе. Є, якщо ми так от дійсно віримо в вічність, дійсно віримо в Бога, то що в цьому світі ми можемо перенести у вічність, окрім. Самого себе в першу чергу, правильно? Ну тобто, то треба, скажімо, дивитися за собою. Бо якщо ти не дивишся за собою, не дідеш туди і не побачишся з всіма, то там вже тебе або чекає або буде чекати, то який сенс всього. А друге, ти нічого, нічого туди не зможеш забрати, окрім інших людей. Тому я вважаю, що євангелізація потрібна це як принцип взагалі існування, навіть не тільки. Християнин, не просто людини, бо я вірю дуже сильно вірю у вічність. Якщо я вірю у вічність, то для мене є три головних принципи: це а. Потрапити у вічність. Перший. Може, це дуже егоїстично, але я хочу туди потрапити в першу чергу. І мені не проти туди потрапити. Правильно? Бо я хочу побачити, я хочу, я хочу, знаєш, бо я ж вірю, я хочу е доказати і сам собі також, що вона є. Я хочу побачитися, знаєте, я з дитинства мріяв пожати руку Самсону. Не знаю, чому. Іменно про нього. Я завжди думаю. Я думаю, у нього там ну, така мабуть крепка рука, ну, хоча я не знаю, чи там які там тіла, але я завжди мріяв побачитись з ним, спитати у нього, розпитатися. Тобто я хочу добратися до небес. Потім, друге, це. Допомогти іншим, ти не можеш обіцяти, ти не можеш когось взяти за руку, типа із собою на небеса, але допомогти комусь, бо це єдина річ, яку ти можеш перенести у вічність, окрім самого себе. І третє, це не заважати іншим. От для мене такі ось основні є моменти. От а якщо я натхнений, навіщо мені це казати? Навіщо мені це нагадувати? Насправді. Я не такий натхнений, як е, тобі здається. Так, да, це правда. Ну, давайте будемо чесними. Бу вони існують для того, щоб запалювати. Ну, про це говорять, бо я тухну. Я з часом тухну, якісь там свої справи. Я... Оці такі суперістини, супергарні речі, які я сказав, вони не завжди. Я людина звичайна от. І... і не завжди вони, типу, в мені горять. І для того, щоб вони в мені горіли, треба підкидати туди дрова. Десь ти підкинеш, десь Давид, десь хтось ще з пастирів, я такий, точно, от, з цього боку. І... Але це дуже важливо. Бо по факту ну, немає нічого ціннішого на землі. Я взагалі думаю, знаєш, от, якщо говорити про проповідь про євангелізацію. Ну, коли церква там, спонукає да? членів, християн проповідувати Євангеліє, для мене це таке нагадування. Бо от я так, поки ти говорив, я собі думав аналогію, я є в сім'ї, у мене є в сім'ї свої обов'язки певні там, з, з, з дружиною, з сином, і часто поза, ну, поза сім'єю, у тебе також купу всього. І воно відволікає твою увагу від сім'ї. Тобто, ти думаєш, ну от там мої зрозуміють, і ти починаєш там там більше взяв на себе відповідальності там, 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 і потім забуваєш про головне, про, про родину. І от у мене, наприклад, навіть з дружиною я така домовленість. якщо я десь перегинаю палицю, ти мене садиш і говориш, типу, ти, ти загрався, там заспокойся, давай там тиждень зараз акцент на сім'ю, і потім там вирівнюй трохи. Да? І те саме тут з евангелізацією, тобто ми часто заграємось в якісь, навіть в християнстві, в якісь штуки. Тобто ми можемо там набрати собі п'ять служінь, у нас там робота, ще щось, ще щось. Але ми просто забуваємо про такі базові речі, як євангелізація. І тому це ну, для мене особисто, от в місяць євангелізації, цей подкаст євангелізація, це просто нагадування членам нашої церкви, там кожному християнину, який подивиться, що євангелізація це основне таке покликання від Бога для нас. По суті, ну, те, що ти так. казав про там, потрапити на небо, там... Я, кстати, згадав, поки ти говорив, я згадав, як я себе мотивував колись в дитинстві. Я короче, хтось розказав мені, що е, ми, типу, коли узнає, е, коли, люд, коли кожна людина на землі, чи там як там написано в Біблії, дізнається про Христа, тоді десь плюс-мінус буде Вознесіння. І я пам'ятаю. Стоп, це типу, можна прискорити. <світ> Тому це одна з причин. Це щоб всі на землі ще дізналися. Ну, це так, просто чисто лайтова причина. От. Не знаю, може вже всі знають, бо такий інформаційний світ. Окей, okay, э, рухаємось далі. Дивлюся я на одне питання. Думаю, переходить до наступного одразу. Бо ми так частково відповіли. E, як я, ну ми. Як я проповідую Євангеліє. Може, якісь, я не знаю, принципи, як я починаю говорити, як я свідчу. Багато людей, от вони сидять в церкві, вони чують про проповідь Євангелія. Типу, ідіть і проповідуйте. Питання, як це робити? Як підійти до незнайомої людини і заговорити? Що мені їй казати? Я думаю, багатьох цікавить. Як працює це у нас? Ну, це завжди. Мені здається, що, прям так сказати, якогось одного, е... якийсь один. Якийсь метод, який би в мене присвоби на 100% його немає. Бо якби він був би, мабуть, тоді я б сказав, що все, от всі бачили в цьому. Але ти постійно пробуєш щось інше, тому що так як люди різні, дуже часто і методи різні. Тобто, і ти кожного разу намагаєшся до кожного окремого знайти свій підхід, тому що. Для одного, коли ти йому скажеш: там, ти грішник, покайся, бо ти помреш йдеш в пекло, він скаже, Окей, добре, все, я готовий покаятися. Іншому, ти маєш поговорити з ним, ти маєш просто стати для нього другом. І тільки після того, коли він побачить цю дружбу, коли побачить цю любов, він стане, скаже: Окей, я тоді вірю, тобі в те, що ти говориш, що ти християнин, що тобі є Христос от я щось тобі бачу. Ще для когось просто, можливо. Знаєш, бувають такі моменти, коли Бог відкриває тобі підійти до якоїсь людини і сказати ці речі, а мож, можливо там помилитися за це. І це торкається людини, вона приймає Христа. Це все, мені здається, дуже по-різному. Це, знаєш, дуже схоже, як з цими флаєрами, які ми роздаємо. По суті, КПД від флаєра насправді дуже маленьке. Але часом саме один цей флаєр може спасти життя однієї людини. Це так само, як історія пастора... Олексія Ющенко, коли ми також були дали просто флаєр, і перед тим як вчинити самогубство, він згадав про нього в кишені, подивився, і потім це його повернуло в церкву. Тому насправді методи дуже різні. І, мабуть, найважче в тому, що ти постійно маєш так скажемо прокачувати різні методи і бути готовий по-різному, так скажемо, лавіювати між цим сим. Круто, я. Е... Це дуже класно, бо я трошечки ти відповів на моє питання, але ти пішов навіть е, е, трохи далі, бо я казав там про принципи особисто наші, а ти вже зачепив навіть варіанти евангелізації. І реально е, круто у нас е, зрозуміло, що є якісь, які працюють краще там. Типу особиста евангелізація, коли ми спілкуємося з друзями, але от методи оцій вуличної евангелізації, чи працює вона сьогодні, ну ти одну, одну листівку можеш дати з 10 тисяч надрукованих, вона врятує життя, чи коштують чи коштує ті 10 тисяч листівок того життя? Ну, в мене, якщо особисто, я завжди намагаюся йти принципом, щоб людина дізналася, що я віруючий, і е, зараз, наприклад, щоб людина дізналася, що я пастор. І я навіть такі моменти розумію, що окей, навіть якщо в мене там. Зараз розмова не зав'язалася до кінця, то можливо людина згадає, і потім, коли буде якась критична ситуація, вона зможе до мене звернутися для того, щоб я зміг їй послужити якось. Бо в мене була навіть ситуація в університеті, коли це пам'ятаю, перший курс я дуже сильно переживаю, і в нас сидить потік 90 людей. Ми тоді навчалися всі на психолога, і це була якраз біологія, якщо не помиляюся. І там почали запитувати: а в яку теорію створення людства ви вірити? І там запити, хто вірить в теорію еволюції. Ну і хтось там підняв руку, питає, чому. І людина пояснила, а потім каже, хто не вірить в це. Ну і 90 людей. думаю, ну ладно, я піднімаю, і ще декілька людей зі мною підніли. А Всі підняли, що вірять в еволюцію. А, ні, багато хто посоромився, але багато підняло, що еволюція. Але ті, хто вірять, що створений, що не вірять, це було набагато менше. І потім я кажу: я піднімаю, і вона така тикає в мене пальцем і каже: А як, що ви? Як знала. «Да, а в що ви вірите? І я такий знаю, що це через силу було, тому що ти дуже переживаєш, але кажу: я вірю в те, що ми були створені Богом». І вона мене запитала, чому ти так віриш? І я пам'ятаю, що я пояснив настільки. Для мене це було так брюдово, <laughs> якось так невнятно, що мені було дуже соромно, але е, в цілому я був радий. Ну, тому що я дуже сильно розпереживався. Але я був радий, що я заявив, і коли тільки сказав, що я вірю в Бога, то все таки, знаєш, шум піднявся в аудиторії. Але для мене це було принципом, то, щоб заявити, що ось початок е, мого навчання, але я перед всіма заявляю, що я і християнин. Круто. Можна. Дякую. <laughs> В общем, я не знаю, чи я правильно зрозумів питання, як ми євангелізуємо. Ну, як ти, от, ти я, особисто, особисто, твої якісь фішечки. Ой, ой, я от зараз розкажу, як я особисто особистою, але зразу попередні. Не робіть так, так да. сказати. Дивіться, є питання. який правильний метод євангелізації. Це не він. Мій метод, коротше, він через травму якусь. Мій метод, на жаль, я з ним борюся зараз трошки. Я, от представнися, мені 31, скоро 32, я вже Господь так благословив, пастрімлююся, але я не можу сказати, що я вмію англізувати. реально вмію. Чи були там плоди? Були, були, звичайно, чи були класні приклади іванізації. Але щоб я сказав, що я да, я вмію каюсь, вчусь. В чому проблема? З дитинства, я в 90-х роках, скажімо, ріс. І з дитинства чомусь християнство, євангелізація християнства асоціювалося з слабкістю. Хоча я вірив в Бога, все, але так вчили: підстав щеку, терпи, всі нормально. будуть сміятися з тебе. Всі, ти терпи. Смі... Да, всі з тебе сміються, будуть уніжати, будуть, ти слабак. Я такий думаю, боже. Барить так... От... в одну шуку підстав підстав себе. А я, знаєте, а в я... мене по характеру я не такий. Я не можу терпіти інколи. Тобто, я я, мене, знаєте, з одного боку, дідусь, якого я обожнюю, мені розповідає, як він завжди здачу давав, як він завжди захищав того, захищав цього. А з іншого боку, мені кажуть, ти будеш терпіти. Т -т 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 ти тільки ти признаєшся, що ти віруючий. Все понесеться. На Може, навіть буде хрест в тебе, от в класі розіпнуть тебе. Прям Вот. І я собі чесно, мені було так страшно, пам'ятаю, як мені вперше е треба було визнати, що я віруючий, я думав. Чесно, що я краще б я помер. То був маленький такий, а вже про таке, понимаєте, ужасні мислі. Я пам'ятаю, зарубіжна література 5 клас. І моя мама каже, нам задали додому вчити міфи, типу грецькі міфи, там, пантеон богів і так далі. І Зараз вже все по-іншому. Але тоді християнство було дуже таким супер-мега-консервативним. І я пам'ятаю, приходжу додому і кажу: мам, нам задали там про богів якихось: мама, про кого? Вона така каже: Так, синочку, завтра ти підійдеш до вчительки і скажеш їй, що ти не зробив домашнє завдання, бо ти християнин і ніяких богів. Грецьких, ти не віриш? Слухайте, вона мені це каже. А я знаєте. Я, у мене фантазія, ну уявіть собі, що там могла намалювати та фантазія. Я все, я вже себе уподобив е, апостолу Петру, я себе уподобив всім мученикам. Е, я вже дивився, знаєте, в уяві своїй на ікону, от, е, е, на свою святу. Ну, знаєш, ікони там святих, які там мучилися, постраждали за Христа. Слухайте, я на наступний день, так я майже не спав всю ніч, наступний день о, зранку йду в ту школу, чесно, ну, наче на вісілицю. І оце це була травма доволі сильна така. І я пам'ятаю, я приходжу, вона весь урок там розказує, розказує, і потім вона каже, що домашнє завдання зробили. Я кажу, один-єдиний кажу, ні. Вона каже, ну після уроку залишишся. Я залишаюся, я до неї підходжу і з такими трясущимися руками кажу, та я не пам'ятаю, як її звали, кажу, що мама е мені сказала, і взагалі я віруючий. Я не вірю в богів, я не можу призвучити. І вчителька така, а ну нічого страшного. <світ> і ви, ви знаєте, в моєму житті постійно так було. Я постійно боявся, і щоразу, як тільки я боюся, щоразу це в сто разів легше, чим було. І, але в мене все одно чомусь був страх. Я думав, що віруючи, вони, типу, слабкі, а е, е, от не віруючи, от християнство, воно якесь слабке. Поки я не виріс і не зрозумів, що. Там зовсім про інші речі говорилося: про те, що християнин навпаки має бути сильним, і навіть це терпіння це має бути не терпілоїдство, а терпіння. Тобто не треба терпіти якісь речі нерозумні. Але е, є моменти, коли треба терпіти. І тому моя християнство моя євангелізація, на жаль, зараз вона буває зводиться до того, що я людині починаю. Доказують, християни нормальні. Ми, типу, з нею тільки починаємо спілкуватися. що ну, християни нормальні, християни можуть ходити там в спортзал, ми свої ребята. А потім я такий, знаєш, таким способом типу, типу поевангелізував, потім такі думав, а я б що про Ісуса сказав? Чи я тільки казав Я, чи я казав ми, чи я казав християни, чи я казав Церква гарна. А я вже там щось сказав про Бога, якісь духовні речі. Амін, да, І да. я себе привчаю. Ну, я хочу навчитися, бо зараз на даний момент мого життя Ісус для мене дійсно цінний. І зараз мені не страшно сказати, що Він для мене цінний. Прийшло багато моментів життя, щоб так було. Але зараз я себе вчу говорити про Бога. Але так також ну, звісно, що не хочеться на людині зразу холодної води на голову вилити. Але ну, якось так. Слухай, круто, я е, згадав теж. Е... Ну, я останній час особисто про себе також розмірковую про евангелізацію. Бо коли я прийшов до Бога в 17 років, мені тяжко було десь сказати, що я християнин, бо Бог ще не змінив мене. І я розумів, що якщо я скажу, що я християнин, то я Бога більше підставлю, чим, ну, чим буду проповідувати про нього. Тобто, якби там в університеті знали, що я християнин, то було б великі питання до мене, як до Андрій Християнин. От. І... Ну, з часом, зрозуміло, ти проходиш там певну трансформацію, певні зміни. І зараз я також змірковую над євангелізацією. Там останній час я передивився купу роликів. Знаєш, що я зрозумів? Що напевно дуже багато часу, коли я проповідав Євангелія, я запрошував людей в церкву, але не розповідав їм про Ісуса. Угу. Тобто, да, що таке блага звістка? Це так постійно. От. Ми виходимо до людей, розповідати їм Євангеліє добру новину для них, для кожної людини це своя новина. Тобто, для когось це свобода, для когось це зцілення, для когось це е, ну, спасіння, вічне життя, це взагалі, ну, взагалі основа основ. Але типу знаєш, от у нас в церкві готується якась євангелізація, і ми там знаємо, о, буде служіння, зцілення і звільнення. І я зловив себе на думці, що замість того, щоб розказати людині про Ісуса і помолитися вже самому за неї, а потім сказати, приходь на служіння. Я кажу, приходь на служіння, там буде молитва. От, ну, іменно, от буде молитва. Не, не, не Бог, там, не Ісус, да? буде молитва спеціальна, там буде євангеліст один проповідувати, він помолиться і може Бог тебе зцілить. І я усвідомив, що у мене був певний час взагалі було неправильно розуміння євангелізації. Тобто, я е, чую проповідь. От місяць євангелізації, я чую, іди проповідуй, іди проповідуй, іди проповіду. Я просто йду запрошую людей в церкву. І останнім часом я почав про це замислюватися. Якщо говорити про принципи, я знайшов собі класний лайфхак. Короте, у мене є 100%, поки що 100% працююча схема. Ні разу вона не давала збої. Значить, я зараз без авто, я викликаю таксі. Сідаю, і я домовився з Богом так. Якщо я буду відчувати, що я маю заговорити з цією людиною, я не всім таксістам, ну чесно скажу, не всім. От буває таке, що я сідаю, там просто їду собі. Але ну, більше 50% я говорю. І е, значить, як я починаю розмову? Я кажу, ну, ми щось там роз, розмовляємо про щось, просто про, там, про дорогу, про машини, і я кажу, я священник. Хочу помилитися за вас. У вас є якась потреба? Тебе, знаєш, ти можеш це сказати, тебе бородає. да. да. Це, ну, це ж я ж Тобі тільки ще. Я готував. А всі дивляться на мене, типу, священник. Я да, кажу, ну, типу, па, ну, кажу, пастир, ну, зрозуміло так. Мені ще жінка каже, Аня, а що ти кажеш, що ти священник? ти ж не священник. Я кажу, ну як не священник? Священик. Просто десь там, називається там так, десь так. Ну, Це просто різне. Призна... Да. Одне те ж саме, тільки. Да, це просто зрозуміло для всіх людей слово. І я кажу: хочу помолитися за вашу потребу. І поки, от я вам чесно кажу, всі так. Сі, з якими я їздив, вони такі повертаються, так дивляться на мене. Ви священник? І я бачу в цей момент, вони починають в голові шукати якусь потребу, за яку я можу помолитися за них. А я думаю, вони починають роздивлятися тебе такі. так, Христа немає. Ні, слухай, він не починають ]ся. шукати якусь потребу. До його ікона. І після того, як ти помолився, ну реально люди ну, трошки, ну, трошки, вони відкриваються, вони вже ну, ти помолився за їхню потребу. Більше того, де, можна ж помолитися за якесь чудо. Ну, так. правда? І воно може здійснитися. Воно може здійснитись, бо Бог так сказав в слові Божому. Що коли ми проповідаємо Євангеліє, то це супроводжується чудесами, зціленнями, певними знаменами і так далі. Тому е, у мене такий принцип. От я зараз зрозумів, що е, не запрошення в церкву, церква це. Місце, куди ми запрошуємо людей, для того, щоб вони могли ближче пізнати Бога. Це зрозуміло. Тобто церква, як наречена Ісуса Христа, як інститут вона є. Але коли я проповідую Євангеліє, я маю розказати про Ісуса Христа добру новину От ти правильно кажеш, і це має бути така, значить то духовна річ, правильно? Да. Тобто, можна погодитися, що має бути якийсь духовний сенс, духовний підтекст цієї алізації. І просто, от на заключну, щоб точечку поставити, може, навіть він мене буде дивитися, це мій друг, як я колись за івенізував своєму другу Саше, моєму однокласнику. Слухайте, це, це от те, що ти кажеш. Це було тоді чотенько, я прям сказав про Ісуса Христа, але не дуже багато, правда, бо я супер сильно переживав. І мені казали, що в мене з ладошок просто стікає пот, або він бризгає, знаєш, як в якихось кінокомедіях. І, і коротше. Я пам'ятаю, пастор Полип зі сцени каже таку штуку. Це було давно, ще давним-давно, каже таку штуку. Наступної неділі ми впускаємо в зал. Тоді це такий, типу, був момент, якийсь експеримент, я не знаю, ну відкриття. Давайте називаємо це правильно. відкриття. Це було відкриття, що ми впускаємо віруючого, з ким, як ви думаєте, не невіруючим. тільки на служіння. Слухайте. Моя мама. І так і було? Так і було. Тобто віруючих без невіруч не пустили? І, чесно, я не пам'ятаю, бо я прийшов з віруючим. Mm -hmm. Мені здається, що так і було, бо тоді слово пастер ну взагалі пастир завжди тримав своє слово, що б він не сказав. От. І мама каже: Ну що, синоч? У ну, мене багато історій з мама, мама була моїм Мам, наставником. Ну що, синочок, Ти вже подивишся онлайн. Ні, ні, ні. Тоді не було онлайн. Сьогодні Вона каже, сидиш. синочок... Давай, Ми йдемо в, йдем в церкву, і ти йдеш з другом. Типа, не було питання там, це такі, ти знаєте. Це. І я, я сів, думаю, боже мій. Хоча вони вже знали, що я віруючий думаю. А ти друга так ну, попросив: почему? слухай, брат, тіпо, я розумію, мені треба зробити. Я, я, я вже думав, що завгодно. Я думав, ну як його зробити? Слухай, я приходжу в понеділок, а я з ним сидів тільки на геометрії алгебрі. Коротше, він був дуже умним, <ристо> а я був. Посерединці він мене завжди підтягував, якщо що. от Саш, вибачте це відкриття, якщо ти це чуєш. От, я насправді з тобою дружив. Я з ним дружу до сих пір. І от ми з Сашою сидимо, і я пам'ятаю, приходить понеділок, і я цю геометрію вже жду. Я вже починаю, ще на хімії якісь, чи ще на чомусь, вже починаю потіть, бо я розумію, що зараз мені треба буде розказувати про Ісуса. Він знає, що я віруючий, але я типу, йому не проповідую. І мені якось так неловко. Я думаю, що я ще розкажу йому про Бога. І він, типу, скаже: Все, йди, отсюди, ти ж тунда, я не знаю. Ну а чому я так фантазував? Я не знаю, але так було. І понеділок, геометрія, я сижу, дивлюсь на нього. Він каже, що ти на мене дивишся? Я кажу, нічого, нічого. Понеділок прийшов, вівторок, алгібра. Я сижу, потіюсь, кажу, чого ти мовчиш взагалі? А я любив поговорити я кажу, що ти вичив. Кажу, ти нічого, я просто думках, а сам переживаю, думаю, ну що, як йому сказати, з чого почати? Мільйон пропозицій, мільйон. Коротше, десь в четвер чи в п'ятницю, останній день. Тобто Відтянув, на... страшно було. Останній день я кажу, Саша, mm -hmm. тут така, прямо на гієметрі тихенько, так, от, поки вчителька щось розказує, кажу, Саша. Ти знаєш, що я віруючий? Ісус Бог. Ні, я отак я говорив. Ні, я кажу, Саша, ти знаєш, що я віруючий? Він такий. Знаю. Я такий. А ти знаєш, що Ісус Христос спас всіх людей? От я йому так і сказав. Він каже: Ну так, да, Ісус Христос Спаситель. Я, я такий. А ти не хочеш піти зі мною церкву неділю? Він такий, да, давай. <рес> три. три питання я всього задав. Знаєш, типу очікування і реальність, значить йому теологічну проповідь, я а потім бо... А Він дивишся. розумний був, він такий був, він скептичний був, а тут я йому три. І знаєш, я, я довго думав, чому він так зробив. От і я завжди думав. Що ну, він просто по дружбі це зробив. Але зараз, от ти мені сказав, і я на останній час на цим думаю. Можливо, все-таки це через те, що у кожного, е кожного людини ми ж не знаємо, що в нього в голові на серці. Про що він думає? Чи то хай буде е школяр, чи то доросла людина. Чи він розмірковує про Бога? Я думаю, розмірковує. Ми Багато хто з нас розмірковує про Бога. І навіть ті, хто каже, що його нема, вони теж про нього думають. І ті, хто кажуть, що, вони, що він є, думають. Я думаю, що коли я йому просто сказав, я вірю в це. Саме Ісуса Христа, я позвав його до Нього, хоч це було так недолуго і ужасно, але я вірю, що його серце відкнулося, бо він через декілька служінь покаявся тоді. І ти прийшов в неділю в церкву. Я звісно два в одному, так скажемо. Ну навіть якщо е, взяти історію Ісуса Христа, коли він проповідував, він йшов і проповідував благозвістку, то по суті він до людей, просто так скажемо, як заключення цього всього, що він же ж не кликав в синагогу, він не кликав прийти в храм. Він приходив і проповідував про царство Боже там людям на місці, 100%. і він багатьом різним людям він навіть проповідував тим, до кого звичайні і він би ніколи не прийшов. Щоби і не сказав би цього. І тому як важливо нам також пам'ятати цей принцип, тому що, так як і ви думаєте про це, я також думаю, що дуже часто. Ну, і нам... друзі не дивляться, які да. нас думають про це. І дуже часто думаю, що це знаєш, таке враження, наче наше завдання затягнути людину в церкву. А насправді наше завдання це познайомитися з цим Христом. Так, да, розповісти, ну це ж те саме, що якщо ти знаєш, що людина може загинути тільки. Ми говоримо про не таку смерть фізичну, а вічність. Так, духовна. Смерть. То, звісно. А, і знаєш, що я ще хочу сказати? От страхом, так, як боротися? Бо це, напевно, теж важливе питання. Не знаю, чи ти планував його задавати? Як я бороти? дивлюсь. Не, я, я одне тільки Ні, давай, це далі. У нас є далі. Я питання. далі? Да. Я мовчу, є. чекаю. Є. Значить, е, наступне. Угу. Найкумедніший приклад євангелізації, який в мене був. Або найдивніший, най ну, щось таке цікаве. Друзі, а ви напишіть ваш приклад євангелізації у коментар. Найкомедніший, найцікавіший, що завгодно, і можливо, ми оберемо якось переможця і щось з цим зробимо. Можливо, ми просто оберемо переможця і нічого з цим не зробимо, але ну, ви напишете приклад євангелізації. Мені... Славік, ти вже, в принципі, розказав Ну, такі приклади. Це, не, це далеко не смішно. Все, давай. Далеко. Повірмо, давай, що... Ми знаємо, що в тебе є історія. Ти нам трошечки да, кидав ти... спойлер да, про да, це. Да, Поки да, ви да. думаєте, ребята, я розкажу вам найбезглуздий. І смішний випадок. Не знаю, наскільки він смішний. В той момент він не був смішний. Коли я за чимось евангелізував, самі розсудіть, для чого. Коротше, мені стукає 19 років. Це було 12 років тому. Мені стукає 19 років. От. І на наступний день питай. Хотів пожартувати, просто, що Саша не труди з тобою не було даремні. Ти порахував. Ну, Дякую тобі, Саша. Так, <ріст> <ріст> да, він мене навчив математики, все вірно. В общем, 19 років, і на наступний день я залишаюся у свого друга в вишневому. Я жив тоді на Берчаговці. Берчаговка, це ну, взагалі там не супер крутий був район в ті часи. І в вишневому було не так спокійно, але спокійніше трошки. І ми залишаємося на ночі на ночовку мого друга Водоса от, з моїм другом Богданом. Якщо ви це дивитесь, просто мама целички на овочки, от на ту історію. Залишаємося і сидимо вдома. Ну, і і, і типу, тоді ж не було. Це зараз для мене кажеться якимось нереальним комендантська година, нашої відсутності. А в той момент її не було. І ми сидимо вдома, і я кажу: слухайте, я так сильно хочу Не а я не знаю откуда. Богдан, я не пам'ятаю, хтось з них каже, Байтечевий каже. Ну ти що, прикався, час ночі. Я, думав, чи не, я думав, ти скажеш, я так сильно хочу заевангелізуватися. Да. <реш> <нет, нет. реш> Ребяточки, сорі, я настільки хороший. Сімечки. Я їх дуже хотів. Я не знаю, звідки взялася те бажання. Якщо б я міг повернутися назад, я би собі запретив. Бо далі дуже дуже погана історія случилась. І от я кажу: я хочу сімічки все. Він кажуть: ну час ночі, посиди вдома. Ну давай ми подивимося, до завтра. Ні, давай сімічки, все. Ми взбираємося в час ночі. Йдемо за цими сімечками в якийсь магазин. Йдемо, купляємо їх. І я такий довольний. Йду. І ви якщо ви знаєте, в вишневому там це? Як це пояснити, вишнімчан, а, точно, поле. Футбольне. І за ним, як і ти, коротше, вглуб туди того, є озеро, і справа від озера, коли проходиш, мост. І я пам'ятаю, як зараз, я проходжу такі ці сімічки, мені так смачно, так хорошо йдуть, Луску Ідуть навстрічу, нас троє, а навстрічу йдуть двоє хлопців. І вони йдуть. Я чесно, я тоді навіть не зрозумів, що произошло. Йдуть хлопці, і такі кажуть, у вас мелочі, не йдеться. Я а я на автоматі, в мене нема мілочі, реально не було. І такий, та ні, не знайдеться. Не і такий далі, типу, так розправляю. і тут корочу, йду цю семічку, тільки беру, і мені в ухо прилітає удар. Бах! Я розбираюсь, а <laughs> я високий з них був. І один з них просто так от, бах-бах-бах. Я падаю на задню точку, скажімо, м'яко так, і, е, і він мені з ноги так, хлопсь. І це був один із тих разів, коли відключився взагалі в житті. Де є в цій ситуації, брат? Там про неї буде одна секунда. <плес> <плес> Понімаєш? Але суть. От я оклигався, я окликався, типу, я такі встаю, подимаюся, а моїх друзів луплять. І мене, чесно, скажу, признаю, чесно, всередині такі. Біжать або йти їх спасати. І дуже вагома частина мого серця хотіла втікти. Ну, якийсь якийсь страх такий напав. все, Хоча я, типу, ну я не сказав би, що я там дуже лякливий був. Я такий, ладно, підійду. І я таки підходжу до них. Коротше. Я кажу, хлопці, ну я мені важко було йти, бо мене тільки вирубили все лице, корише, щось там в крові, в, ну корише, в садінах. Я кажу, та да успокойтеся, чого ви, типу до нас пристали там, я почав говорити. Вони почали на мене там іти. І я кажу, і слухайте, в моменті я кажу, я не знаю зачем. чим. Чи то, щоб спасти себе, чи то мені голови по голові сильно вдарили, чи то для того дійсно, що я, я не пам'ятаю, що я саме хотів цим зробити. Я кажу, хлопці, пішли в церкву. <гум> я їм так і кажу. Це, це була субота. Запасив, Чуєте, це було. А, ну, це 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 не... ну ладно, я ж кажу, що я не вмію англізувати. <гум> я кажу: хлопці, я його так беру, що за шкібарки, отак кажу. <гум> я не знаю, <гум> що на мене знайшло <гум> мене. Трусяться руки, коротше. тече. <гум> я кажу, пішлі в церкву. Він такий, в смислі в церкву. Я кажу, хлопці, ми віруючі. я завтра у нас служіння. А мої друзі здивляться на мене, і такі, ти що, больний, а вони там хотіли комусь звонити, щоб нас не збили. А я кажу, хлопці, реально, я вас прощаю. Пошліть, те в... Я не знаю, мені така ідея прийшла в голову. Я кажу, пошліть завтра в неділю. Я такий, де телефон, кажу, я запишу твої номери, тебе завтра приглашу. Даєш стаєш телефон, кажеш, я тобі дарю, набери мою маму. Набери маму і тобі скажемо, куди приїхати. І вони такі, він стоїть такий, один із них, він каже, запиши мій номер. Я чесно, мені просто настільки зло взяло, я йшов і хотів когось ударити і зробити боляче. от, е, Ну Запиши мій номер, не Він такий трошки на підпитку. І до них ще придовбалися якісь хлопці, ми там ще потім від цих хлопців їх обороняли. Но суть в тому, що він не прийшов в церкву, хоча йому набирав, ми на наступний день він не брав трубку. Просто, а чомусь. тебе є його номер зараз? <свист> ну, ряд, це було б давненько. Не коли зараз договориш, подивишся. Може, ми його наберемо прямо. Артем, якщо ти це бачиш, якщо ти пам'ятаєш, як ти 12 років набив мені пику трошечки. От, хоча, кстати, серед усіх в мене виявилось найменше садін, бо там у хлопців нормально так розквасили їх, то приходь в церкву. <свист> приходь не в церкву, поправ мене. До Бога. Амінь. До Бога. <свист> Окей, Давід. Я так слухав уважно історію Славіка, що мені було важко згадати якусь свою історію. За ти так не страдав. Ні, ну мене це не за Христа я страждав. Я страждав через те, Фінусі що я дали, був як... Ні, ну, І тому да, мені найвисокій. Да, це... Якщо б ти спочатку проповідав, получив, то це була вже ну, да. друга історія. За Христа я не страждав. Білядь. Ну, в мене була історія, мабуть, пам'ятаю одного разу, я здається вчився в університеті вже тоді. І я в вишневому, до речі, недалеко від того місця йшов. О, так це чуєш народ. Це... Хто місцевий Не ходіть там так навпаки. Там же ти так не пройдеш, там вже загорожена серйозно? І я йду і бачу, що лежить чоловік. І не може піднятися, тому що, ну, це була десь година, може, 10-11, але він же був повністю п'яний. До цього вже прийшли лівіти і священники з цієї так, пра, так. І так. це ти вже йшов. Ти як самарянин. І це я вже йшов останнє. І я підійшов до... а ніхто не хоче до нього підходити і допомагати його. Ну, якби всі розуміють, що дуже важко. І я йому намагався допомогти встати, а це, ну, це дуже для мене тоді, я не знаю. Це було дуже важко його підняти. Він був доволі таким важким. Але він каже, я йому кажу, давайте я вас приведу додому, ну, той, щоб ви могли дійти, тому що холод тоді був мороз, тому зараз ще замезна людина. І е, я пам'ятаю, він такий, та ні, він щось там і матюкався, і все. І в кінцевому результаті я його саджу на лавочку. На лавку і кажу йому, що, е, ми щось там трошки назав'язявся діалог. Я йому кажу, що я, кажу, я з церкви спасіння. Кажу, знаєте, що вам: я кажу, вам треба Бог напряму. Тому що, ну, якби алкогольна залежність це все. І е, кажу, що я з церкви спасіння, він такий сидить, каже, Щось він мені там відповідає, і потім такий каже: Ну, каже, знаю. Каже, я вашу церкву каже, в мене була там знайома. Каже, ну, така була. Каже, ну була повністю каже, відбита від усього. Каже, ну коли каже, покаялась у вас. Каже, такою стала нормальною людиною, такою доброю. Каже, ну, так, можливо. Можливо, в цьому є сенс. І для мене це була найдивніша, мабуть, така інгалізація, коли я людині п'яній, я тоді розповів. Далі я хотів провести, вона відмовилася, я далі пішов, але я не знаю. Можливо, навіть та людина далі з'явилася. Я просто не знаю, як далі. Я не взяв контакт на привлаки жаль, щоб проконтролювати цей момент. Окей, у мене я не знаю, чи можна назвати його найкомеднішим. Це такий антиприклад того, як не треба робити. Я його колись розповідав на служіння, але ну напевно, це самий такий яскравий вогник у моїй пам'яті. Ми якось, коли я ще був у боярській помісній церкві, в боярці, ми пішли на евангелізацію. Це той раз, знаєте, коли там пастир пише в загальний чат, типу, ми йдемо на евангелізацію, ти шукаєш в своєму календарі причини, що тобі там десь треба бути, але ну, ти не знаходиш їх і ну, маєш вірно пройти, я вірно приходжу. Або у вікні дивишся причини. А в да, вікні ти дивишся, дощ, Боже, дай доща. І я пам'ятаю, ми тоді висадились в, в одному селі біля Боярки. Нас десь було людей, не знаю, 12, може 14, може 16, і ми по два розбились і пішли евангелізувати. Ми взяли запрошення, взяли ну, всі історії. І я пам'ятаю, ми йдемо з одним братом, і ну, а він такий, він Ісус Христос. От, знаєте, от Людина, яка грає Ісуса в усіх церковних сценках. Ну, така от світла людина. От є в кожній церкві, є такий брат, типу, ну ти дивишся на нього. ну, реально... І хто у нас може зіграти? Uh, у нас хто? В церкві в нашій? Да. Ні, ну тут я поки не бачу нікого. Схожого дуже сильно. Окей. Okay. Коротше, і от це такий брат. І він йде і всім роздається запрошення. Такий світлий. І я йду з ним просто, ну, типу, знаєте, на... а це початок мого християнства. Я такий набираю сміливості, щось кажу: да, да там треба до Бога прийти. Ну, Може, в церкву треба прийти, я не пам'ятаю, що казали. І тут ми йдемо, і на зустріч нам йде такий, ну, такий мужик кремезний, такий, знаєте, такий лисий і ну, внушає він такий. Кубійця страх. Такі, да. Да? Ну, кіл. І йде він з собакою такою. Бойцовської безнамордника поклічки потрошить і ми йдемо йому назустріч. Я, і так, ну, я скажу так, у мене просто є здрава ну, здравість, я собак не боюсь. Ну коли я бачу байцовську собаку без намордника, я і так її обійду. Тобто, навіть без євангелізації я її обійду. А тут я повертаюся, іде Богдан, а у нього така сумка була на, на грудна, і, і, і запрошення тут. І я повертаюся до нього і дивлюсь, він тягне руку і починає опускати туди. Я дивлюсь вперед на цього мужика з собакою, і дивлюсь на цю руку, і таки просто я снаряд і кажу: не треба, брат. Каже, не треба, брат. Ми прийшли, а він каже: ну, йдемо, мовчимо, і він такий повертається, каже, а чого? Ну, що сталося? Я кажу, так, щось я почувствував, що не готовий він. Кажу, я щось таке сморознув. Ну, злякався реально, злякався ситуації такої. І для мене це, напевно, одна з таких, один з неприємних моїх особистих прикладів. Але ну, так, я згадую його з посмішкою, нещодавно розказував, і Богдан мені оцей брат, який, з яким ми йшли, він каже. Я пам'ятаю, каже, я сам тоді боявся. Кажу, ну надо було. Я кажу, бачиш, я тебе зупинив. І хто його знає, може той чоловік, бо він тоді спасся, може, та собака взагалі. Може, була... може він вже спасть. Може він вже спасся. Окей, ми рухаємось далі. І отут питання, якраз, Славік, те, ти трошечки, те, тут, якого ти трохи торкався, що заважає мені евангелізувати? Mm. Ну, Мені особисто або от людині, да? ми тут розмірковуємо. Тобто, чому я не завжди відгукуюсь на Божий поклик? Та купу речей. Весь світ, друг. От то, що я казав, ну я в цьому впевнений. Зараз скажемо, ми після нього не відповідаємо. Після фрази не... весь світ? Ну, ну Що ти можеш додати ще? Все, та, от запам'ятайте, те, що дійсно цінне і важливе, Якщо воно дійсно можливо в духовному сенсі, то весь світ буде проти, та в тебе буде страх, в тебе не буде виходити, не буде часу, якісь купа інших спокус. Ну, Це і так просто по-простому. А насправді, ну, якщо про страх говорити, ну, як одна із проблем, моментів, от. я вважаю, наприклад, що. Хоча би визнавати, що ти віруючий, бо багато хто навіть не визнає, що він віруючий. Багато хто навіть соромиться визнати, не те, щоб засвідкувати. Почати треба, знаєш, для того, щоб побороти страх, почати треба визнавати, що ти віруючий. Для цього ну, по-простому, по-мудрому, для цього треба трошечки бути схожим. Хоча б на віруючого. Це не значить відрощувати бороду, ходити з христом і там в рясі, і на ікону щоразу якусь поглядувати. Це значить ну, просто будь нормальним. І, але... ну, жити, жити Згідно з словом ну, жити, Але ну, ну жити, бути чесним, добрим, нормальним чоловіком. От. Но суть у тому, що я вважаю, що коли людина не визнає, що вона віруюча, якийсь час можна там з страхом боротися, але якщо це дуже довго буде невизнання, то всередині людини буде двоякість. І вона в моменті сама заплутується, І сама цей момент невизнання перед іншими її, бо ми всі прагнемо визнання, хочемо чи ні. Ми дійсно багато речей, які ми робимо, не тільки робимо там, для себе, ми справді робимо і для інших людей. І Якщо ми не визнаємо перед іншими, що ми віруючі, ми через якийсь час самі забудемо, що ми віруючі. От я бачив, я знав багатьох людей, які коли не визнавали, коли вони не ну, ну, скажімо, дуже сильно соромилися, сказати, що вони віруючі, через час вони просто переставали такими бути, бо, бо в першу чергу ти маєш визнати, хто ти, якщо ти їм є. Якщо ти не От, Тому як боротися зі страхами, ну, у мене такий простий метод. Клін-кліном вишибать. Тобто, якщо я чогось боюсь, я стараюся це робити. От. Тому... Виходити зони комфорту. Просто змушувати Та, себе. Так, змушую. Та, треба себе змушувати. Якщо вам хтось каже, не змушуй себе, чіль, прийдіть до мене, я вам скажу: змушуй себе, заставляй себе. В житті на землі, на планеті Земля, на жаль, все дається кров'ю і потом. От і все. Це всі мають знати. Тому, якщо ти хочеш чогось, якщо ти хочеш бути, якщо ти хочеш сам. Сказати собі, я віруючий, ти маєш визнати це. Це буде важко. Мені було важко там перед вчительками чи, чи, чи перед яким ще визнавати. Але я дякую Богові, що я тоді це робив. Я щоразу сам собі впевнювався в тому, хто я є. І тепер я знаю, хто я. У мене немає такого питання всередині, хто я. Я знаю, хто я. Я трошечки додам. Е я через те, що така більш інтровертивна людина, то. Ти спочатку маєш в голові собі все продумати, а потім йти робити. Але, на прелекій жаль, те, що ти продумав собі в голові, воно зовсім не відноситься, воно не справджується те, що потім іде в світі. І потім, коли тобі якась фраза звучить, яку ти в голові собі не прокрутив, ти стаєш в ступор і ти зовсім не знаєш, що сказати. І я нещодавно для, для себе. По-новому зрозумів те, що казав, якщо я не помиляюся, цей Ісус говорив, що е, коли писав свої учні, сказав, що не турбуйтеся про те, що говорити, що сам дух буде через вас говорити. Mm -hmm. І е, я, нарешті, це зрозумів, тому що. Це, по суті, для таких людей, як я. Тобто, не думай наперед занадто багато, тому що навіть ці всі думки вони тебе втомлюють, і вони тобі ще більше дають якоїсь невпевності, бо потім це тебе вибиває з колеса е і з, якогось, з ритму, з життя з того, що ти хочеш зробити. А просто, якщо в тебе є, є бажання, просто почни хоч щось робити, хоча б якісь, якусь фразу, е навіть банально, чи можу я помолитися за вас, чи те, що там, Бог любить вас з, з якихось таких речей. Я пам'ятаю, як одного разу в мене... Це було, до речі, не так давно, але знову ж таки, це те, що Вячеслав говорив стосовно того, що треба бороти себе. Я пам'ятаю, в спортзалі був і там вже роздягальна, І в мене відчуття таке всередині. Ось. Треба. Там якийсь чоловік такий вже похилого віку, і йому треба сказати, що Бог любить вас. О, так, у ти тебе скар... таке побудження. Ти... У мене є такі побудження. Ось, і, Я тебе робив, то він не таки, Ти мнешся. Купу годин, ти не можеш собі знайти ти місце. Думає, та, хочеш е, сам собі зрозуміти, за чим це йому сказати, так. якщо він тебе спитає. Да? Тому і, причина. І, і саме цікавіше, що я чекаю, щоб всі, хто були поруч, вони пішли. Не дай Боже, щоб хтось пройшов. Знаєш, ну, тому що це, це страх тільки нав'язується всередині тебе. І я пам'ятаю, що я вже зібрався силами, і просто кажу е, цьому чоловіку, кажу, Бог любить вас. Він такий спочатку «Що?», бо не розчув. Кажу, Бог любить вас. Він такий, а дякую. І все. І я собі, я такий думаю, Ну, все, я виконав. Я, я, я далі, хоч і не продовжив розмову, але для себе я переступив якийсь страх, я десь переступив себе для того, щоб все ж таки робити цей крок надалі. Тому в мене була така ось цікава історія, можливо, вона частково йде попереднього. Окей, okay, а я тоді коротко також відповім, але в іншому руслі я згадав ще декілька прикладів євангелізації. І е, раніше, от ми в тому місяці говорили, у мене був в одній з проповідей такий пункт, що ми не маємо забувати е, ті чудеса, які Бог зробив в нашому житті, бо часто, коли Бог щось робить в нашому житті, ми такий перший місяць вау, і потім через місяць, два-три, вони стають для нас чимось звичним. І ми перестаємо думати про ці речі в контексті того, що це є свідоцтво. І я думаю, що особисто мені заважало свідкувати і не давало свідкувати те, що я завжди намагався розказати чуже Євангеліє. От я почув, що там пастир зі сцени сказав: я почув якийсь приклад, і я там намагався його розказати. Коли я усвідомив, що Бог зробив в моєму житті і почав розповідати те, що от про ті чудеса, які Бог зробив для мене, мені стало набагато легше, бо людина мені нічого не скаже на це. Типу, та ні, це треба перевірити в гуглі. Типу, якщо я розкажу якийсь приклад, що там десь в Америці, там в якомусь 32-му році, там хтось там отаке чудо зробив зразу там в Google, я не бачу, там це таке, це хтось придумав. Ну, хто, хто придумав моє чудо? Це те, що я особисто сам пережив. Це неможливо придумати. І людина буде тобі казати, та це сказки, ти, ти скажеш: ні, хочеш не вір, ну ти не зіб'єш мене зі шляху, бо це моє свідоцтво, Бог зробив це для мене. І тому, для, от, що мені надавало проповідувати Євангеліє, що мені заважало, те, що я просто Божі, чудеса в своєму житті, не обов'язково щось велике. От просто як він тебе веде по життю. Я це просто списував на буденність, і типу, так і має бути. Коли я переосмислив і усвідомив, що це Боже чудо, що це Його рука в моєму житті, то використовуючи ось ці приклади, ці свідоцтва, ну, особисто мені стало набагато легше ділитися благою звісткою. Сто відсотків повністю поджусь. Знаєш, ще до речі, один момент додам, бо ми і, і ну, типу, в принципі, по всім моментам прийшлися. ти сказав, що, скажімо, це не завжди так, як ми собі фантазуємо, завжди легше, правильно? От. Ну реально, це так і є. Ми завжди собі фантазуємо, що воно буде гірше. От, я сказав, що не можна боятися. Ти сказав, що треба казати те, що своє свідоцтво. Ну, давай скажемо, чесно, не, свої не, моменти, не. свої переживання. І ось останній момент, я не знаю, чи ви зі мною, від чого залежить євангелізація, від особистого життя твого з Богом. Амінь. І, і твого стосунку з Богом. Твого стосунку з Богом. Бо це щось так подумав, що дійсно, якщо в тебе. Є стосунки з... і ти можеш навіть перевірити свої стосунки з Богом. Якщо в тебе є бажання спасати людей, і ти навіть не знаєш, як ти ще ти там боїшся, так і так далі. Ну в тебе є це бажання. Скоріше за все, в тебе з Богом є контакт, і Він з тобою говорить. Бог Він 100% буде завжди говорити тобі про спасіння інших. Бо Він дивиться на своїх дітей, ти його дитина. Інші його діти. Він дивиться на своїх дітей, він хоче повернути їх. Він хоче їх простити. Він хоче прийняти їх. Він їх чекає, він кожного з нас чекає. Я, якщо тобі Бог цього не говорить, то треба собі задати питання, чи ти говориш з Богом. Бо Бог обов'язково в момент якийсь він буде говорити тобі про те, що, про те, що Він хоче спасти. Своїх дітей. Він тебе буде посилати на це. Ісус Христос з усього, що міг сказати. Скільки всього Він міг сказати, коли возносився? Ну, уявіть собі, ви покидаєте світ. Ви знаєте, що це буде написано в Євангелії. Ви знаєте, що всі на землі, хто будуть себе вважати християнами, будуть читати тисячі мільйони людей, які б ви слова сказали. По-любому, найголовніші, правильно? Знає, от просто додам. Я чув таку фішку від одного пастора. Він каже, проповідує так. Наче це твоя остання проповідь, наче це остання проповідь людини, яка сидить в залі, там і щось третє. І от я тоді почав собі думати: це цікавий навіть для нас такий фільтр. От щоб ти сказав, якби останній раз проповідав, от щоб я роки. сказав, якби останній раз. Тобто ти міг би сказати про любов, про що зараз? б ми про евангелізацію? Так, да, тобто можна було сказати, там, ну і це, два, це ж важливо. Хтось з нас може сказати, що це не важливо. Любити один одного? Він не казав про це. Він казав про це до цього. Хто би сказав, що держіться в чистоті? хто б сказав би, багато чого іншого. Господь вибрав одне. Він сказав, поверни моїх дітей. Можна, я трошечки додам, ти говорив про стосунок з Богом, і що, якщо Бог до тебе говорить, е, ну, я думаю, що ми погодимося, що ми молимося в нашій молитві, там ранкові, вечірній, неважливо які. Ми ж що туди включаємо, які? Найголовніші наші потреби. Те, що посиделі нас да, болить. Да. І ось якщо в мене. Там немає про спасіння людей нічого uh -huh. про те, щоб п'яність Євангелія, чи людей, яким я хотів би нести Євангелія, чи щоб Бог послав мене, то по суті ми навіть цим показуємо Богу, що нам це не так сильно і цікаво. І як важливо, щоб ми навіть в цих речах ми могли кожного дня молитися, щоб Бог міг шанувати nah, якщо... нас. Тобто, як якщо ти будеш мучений, ти будеш цього бажати. Але я реально впевнююся щоразу, що у мене в серці, коли горить е е внутрі. Господь, tourist, Дух Святий. Дух Святий. Навіть Духа Святого Бог дав нам. Я в першу чергу впевнений для того, щоб о, говорити, щоб іванізувати, щоб були чудеса, проявлялися, е, прославляли Бога, щоб е, Дух міг говорити замість нас і так далі. Але я впевнююся щоразу, що коли я говорю Богом, раніше я думав, що таке горіння Бога. Це круто, яке гарне відчуття. Це ейфорійне відчуття, Вау, Бог, ти доторкнувся до мене. Оце Я зрозумів, що це, це дуже це, це не те, це емоція. Справжнє горіння Богом виникає тоді, коли ти починаєш помічати неспасених людей. Хочеш і в тебе починає, ти навіть не знаєш, ти не знаєш, ти, ти не можеш противитися, весь світ противиться цьому. Страхи з'являються, немає часу, ти фантазуєш собі жахливі речі, ти починаєш, не знати, що сказати, там, своє відкриття чуже. Ну, у тебе є бажання. І я вірю, що іменно стосунки з Богом гарні, вони призводять до цього. І навпаки, якщо в тебе погані стосунки з Богом, якщо ти почнеш про нього казати, Господь. Обов'язково до тебе особливо буде звертатися і давати тобі сили і всього, чого тобі не вистачає. Для того, щоб ти служив його дітям? Він дуже любить своїх дітей. Амінь. Наступне питання в форматі бліцу. І, і останнє буде на завершення як висновок: чи всі мають проповідувати Євангеліє? Є ж євангеліста, а я просто служитель. Чи всі мають проповідувати Евангеліє? Всі. Так, Всі. Тому що це і... те, що Бог доручив нам, що йдіть і проповідуйте і... Євангелія у всьому творінню. Друзі, всі ми маємо проповідувати Євангеліє. Окей, наступне питання. Моя остання євангелізація. Що, що це було? Спортзал. Вон біжав на біговій разом з хлопцем і розказував і про Бога, і про церкву, і про все. Із таких, так в мене б так робило в спортзалі останнє. У мене таксі. Я їхав, і я такий, типу, ні, не буду. Ну, Не відчуваю, а потім проїжджаю вже півдороги, і такий в кінці думаю, та ладно, що ти, що ти розказуєш сам собі? Заховай наушники і починай. Е, окей. І останнє питання на завершення, і будемо робити висновки. А ти поки ще раз лайк, постав дзвіночок і підпишись на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски. І е, поділися з іншими. І поділися з тим, кому це відео дуже потрібно. Останнє питання на сьогодні: що можна сказати тим, хто ще не євангелізує? Хто дивиться наше відео, це християнин. Він переживає, він бореться, він задає собі питання, Богу питання. Що ми можемо сказати, фінальну думку, надихнути, підтримати? Ну, мабуть, я б сказав би, що десь, схожа, думка звучала, але я б сказав, би, що коли ми піклуємося про те, що найдорожче для Бога. То Бог обов'язково попіклується про те, що найдорожче для нас. Тобто, не дивлячись, ну, є багато речей в нашому житті, які вони не відбуваються лише по тим причинам, що ми, ми не виконуємо найголовнішого, що, що для Бога є важливим. Ось, і Бог, розуміючи і радіючи за те, що ми це робимо, Він тоді готовий нам віддавати так само і благословляти навіть більше, як каже, Слово Боже, що навіть чого не бачило око і не чуло вухо. це тобто, Бог про того для тим, хто любить його. Дякую. Коротко скажу, що якщо ти хочеш пізнати Бога, а Біблія вчить пізнавати Його, якщо ти хочеш заглибитися в ньому і дізнатися, хто він є насправді, ти ніколи не зможеш. Просто навіть, я не знаю, який це рівень без євангелізації, пізнання Бога. Наскільки низький, що якщо порівнювати з морем, це тільки ноги у воді, це без євангелізації. Якщо ти хочеш дійсно дізнатися, що на глибині знаходиться, без того, щоби спасати його дітей, не вийде. Як мінімум, знаєш, по якій причині ти сам своїми очима, коли побачиш спасіння, коли ти сам своїми очима побачиш дію Бога, а він буде діяти саме тоді, коли він буде повертати своїх дітей, ти сам будеш впевнюватися і заглиблюватися в Бога. Якщо ти хочеш Дізнатися, хто він є, тобі треба святкувати. Окей, я підтримую те, що було сказано, і може трошечки біля того, що ти сказав, скажу: ти сказав останню фразу, яку, якщо ти хочеш пізнати Бога, тобі обов'язково треба про нього святкувати. А я з другого боку скажу: ми розбирали це на Домарці, і там була така фраза від старшого єпископа: класна, що євангелізація церкви. Це результат особливих, мені сподобалося, інтимних відносин пастора та церкви з Богом. І я просто скажу свою думку, як я собі це уявляю. Я просто переосмислював це. Ти знаєш, ми можемо ходити в церкву руками. Ми можемо бути класними християнами, тобто Бог змінює нас. І чи, чи Бог є в твоєму житті, є 100%. І ти знаєш, може, ти сидиш от як на якійсь нагорній проповіді, ти там чуєш там щось про зцілення, про звільнення, багато чого. А от той момент, коли ти вже змінюєшся і глибше пізнаєш, те, що ти казав, коли ти вже підходиш до нього близько-близько в такі особисті відносини, то реально останнє, що він тобі скаже, він тобі не буде казати нічого за все. Оце. Він тобі скаже: іди спасай моїх людей. Коли настільки він сильно уже коли настільки сильно ти його пізнаєш, коли настільки сильно ти до нього наблизишся, тоді все для мене в питаннях євангелізації встане на свої місця. І також, що б я хотів сказати, можна до, до свого да. трошечки додам, да. до того, що я говорив, що по суті, якщо я по справжньому люблю Бога, то по суті, і я знаю, що йому подобається, що найбільше йому подобається, те по суті, я й буду робити знак своєї поваги і пошани до нього. Тобто, це так само, коли в нас є дружина, якщо я знаю, що вона любить найбільше, але я цього ніколи не роблю, то тоді якісь мої речі вони стоять під сумнів. І так само в стосунку з Богом, тобто, якщо я знаю, що це йому приємне, то питання, чому я цього? Не роблю. Чому якби тоді і дійсно те, що ми говорили, що стосунки вони можуть бути далекими. Але якщо я хочу, щоб Богу дійсно це зробити, те, що мені подобається, тому що я його так люблю, тому що він для мене дуже цінний. Тобто, хто в твоїх стосунках з Богом важливіший? Ти чи Бог? Так, так. І останнє, що від, від себе додам, напевно, вже коли ми проповідуємо Євангеліє, те от, особисто, що я зараз переживаю, те, що мені дуже подобається, коли ми читаємо Євангеліє Марка, наприклад, там 16 розділ в кінці з 15-го вірша, то ми бачимо, що проповідь Євангелія буде супроводжуватися Божою силою. Угу. Проповідь Євангелія буде супроводжуватись Божою силою, і тому е, от ті, хто нас дивляться зараз, я особисто, ми, да, нам не потрібно е, чекати чогось чи боятися. Ми можемо на місці проповідуючи Євангелія запропонувати людині молитву за її потреби за зцілення, І я просто читаю Боже Слово, і я задаю собі питанням, Боже, невже це неможливо сьогодні? Я вірю, що ні. Я вірю, що те, що написано тут, воно живе і діяльне, воно буде діяти в моєму житті. Тому, коли ти наближаєшся до Бога, і Бог каже це тобі, то не просто це йди, роби, а йди роби це з владою, силою, яка є від Бога. І це буде піднімати в тобі віру. І ще більше, більше, більше ти будеш проповідувати Євангелія. Ось такі мої думки на завершення. Амен. Начного додати. Друзі, сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Ще раз, якщо ви не поставили лайк, ставте, ставте дзвіночок, підписуйтесь. Напишіть в коментарях, як вам це відео, якщо сподобалось. Також розповсюджуйте його, скидуйте посилання тим, кому потрібно. І у нас з'явилась така ідея. Угу. Славік, а мені її також хтось порадив із глядачів. От скромний, бачите, який? Ладно, я скажу, пишіть нам в коментарі питання, на які ви хотіли отримати відповідь у цьому подкасті. І найбільш залайкані питання, два-три найбільш залайканих питання, самих цікавих, ми оберемо і на наступному подкасті також піднімемо і проговоримо. Тому дякуємо, що були з нами, що подивилися, і до нових зустрічей у наступному місяці.